Це технічна дорога. Її збудували в полі як переїзд між вітроенергетичними установками. Місяць тому на цьому місці був курган 40 метрів в діаметрі. Тут працювала археологічна експедиція, яку запросили на об'єкт будівництва. На місці розкопок виявили 12 поховань трьох різних культур. Це вперше за 8 років на Миколаївщині замовник будівництва сам звернувся до археологів, говорить Олександр Смирнов, науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України. Це є проблема в Миколаївській області, це тобто виконання закону України про охорону культурної спадщини без археологічних попередніх робіт. І дійсно тільки великі будівельні компанії вони замовляють попередні археологічні дослідження. Замовник розкопок – товариство з обмеженою відповідальністю Південно-Українська вітроелектростанція. Суму робіт не називають. Супідрядна компанія «Миколаївбудмеханізація», яка виконувала будівництво доріг, допомагала з важкою технікою. Ми розуміли, що це проблема з 2018 року, як тільки розроблялася проєктна документація. Дійшовся до цього місця, ми зупинили наші роботи на відстані 200 метрів, щоб ми не війшли в охоронну зону цього об'єкта. Кістяна пряжка. Її використовували як прикрасу на ремені. Вона показувала привілейований статус людини, яка її носила. А тут насіння маку. Йому більше 4000 років. Його клали до могил в шкіряні мішечки, як супроводжувальну їжу в потобічний світ. А ще людські рештки, намистини, глечики – всі ці артефакти знайшли в кургані. Всі вони вже в археологічній лабораторії Миколаївського національного університету імені Сухомлинського. Був він насипаний приблизно всередині 4-го тисячоліття до нової ери носіями так званої явної археологічної культури чи історичної спільноти. А потім було одне підзахоронення носіями катакомбної інгульської культури, які прийшли на зміну кочовики. І вже таке масове використання цього кургану, який був насипаний попередниками, явниками, вже були носії бабінської археологічної культури. Курган грабували, стверджує Олександр Смирнов. Це відбувалося протягом тисячоліть. Центральне поховання було пограбоване в перших століттях нової ери, і воно було це поховання носіїв явної археологічної культури, але в заповненій ямі після пограбування там ми знайшли залишки горшикоямного типу і античну кераміку. Це дуже цікавий фрагменти горшка козирського типу. Ми можемо казати, що саме в античний час була перша спроба пограбування цього поховального комплексу. Зараз знайдені артефакти досліджені. Курган рекультивований та зняти з обліку археологічної спадщини. Частину знахідок передадуть до краєзнавчого музею Миколаєва. Антропологічні матеріали з розкопок чекають на ДНК-експертизу, додає Олександр Смирнов. Ольга Руда, Юлія Філімон, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.